Шановні колеги, шановні друзі, шановні брісточані, я дуже радий сьогодні привітати вас з великим святом. Сьогодні День українського прапора. Ми бачимо, як українці люблять свій прапор. Ми бачимо, який дух патріотизму останні місяці, останні роки, останні дні, і цей рівень патріотизму все більше і більше. І впевнений в тому, що цей патріотизм ми повинні підтримувати і давати гарний приклад поколінням. Я бачу молодому поколінню дітей, яких дуже багато сьогодні. Я хочу також привітати кожного з вас з наступаючим Днем Незалежності. Це перший День Незалежності, коли Україна знаходиться в бойових діях. І сьогодні справжні патріоти відстоюють незалежність та цілісність України на сході нашої країни. Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник Небесній Сотні. Тим патріотам, які віддали своє життя для того, щоб Україна була іншою, для того, щоб Україна була європейською, для того, щоб Україна була сучасною, тою країною, в якої кожен, незалежно від посади, грошей, незалежно від позицій, мав би можливість мати роботу, гідну освіту, гідну майбутнє. Я дуже радий і хочу подякувати Бориспільському осередку політичні сили, які з цією ідеєю прийшли. Шанування також Бориспільця Олега Волонюка, який також загиб в часи Революції Гідності. Ми будемо шанувати тих людей, які віддали найважливіше раді майбутнього. Майбутнього нашої країни. І впевнений, що наступний крок – це відкриття меморіалу Небесної Сотні в місті Києві. Я хочу ще раз сказати, що пам'ять і люди залишаються живими так довго, наскільки довго ми пам'ятаємо і шануємо їх.